На відміну від багатьох інших громад, освітяни Виноградівщини уже завершили навчальний семестр. Позаду непрості управлінські рішення, навчання по суботах та багато іншого. До слова, 2022 рік у Виноградівській громаді розпочався з дефіциту освітньої субвенції. На суму 20 мільйонів 942 тисячі гривень. І відповідно, як усім нам відомо, в Україні 24 лютого розпочалася повномасштабна війна, після чого через два місяці на засіданні Кабінету міністрів України прийнято постанову номер 401, якою з нашої громади вилучено 21 мільйон 408 тисяч гривень. Це, в свою чергу, збільшило дефіцит заробітної плати вчителів вдвічі, тобто на суму близько 43 мільйонів гривень. Простіше кажучи, для того, щоб виплачувати заробітну плату освітянам протягом листопада та грудня, коштів у бюджеті вже не вистачало. В серпні у нас було прийнято рішення, ми провели нараду з керівниками закладів освіти і, звичайно, кожна людина і кожен керівник відповідальний за свій колектив. Нам потрібно приймати було важкі управлінські рішення. Вони, звичайно, були болючі для кожного колектива. Скоротили надбавки та додаткові виплати. Запровадили шестиденний робочий тиждень. Завдяки цим рішенням ми змогли скоротити дефіцит освітньої субвенції. І станом на грудень цього року ми маємо дефіцита біля 7 мільйонів гривень. За рахунок того, що ми навчалися 6 днів, то відповідно в зимні місяці, це зокрема і грудень, і частина листопада, у нас є суттєва економія в енергоресурсах, в енергоносіях. За рахунок такої економії частково покрили дефіцит коштів, пояснює Юрій Свищо. Саме завдяки правильним управлінським рішенням дефіцит освітньої субвенції у розмірі більше 40 мільйонів гривень вдалося перетворити на грудневі премії для працівників освіти. В загальному ми покриваємо за рахунок коштів місцевого бюджету як 7 мільйонів гривень освітньої субвенції дефіциту і виходимо на те, щоб оплатити всім працівникам освітньої галузі нашої громади премію в грудні. Це заслуга виключно педагогічних працівників. Крім того, вже на стадії реалізації процедура закупівлі генераторів для освітніх закладів громади. За рахунок того, що не здійснювалися поточні ремонти в навчальних закладах та була економія в енергоносіях, ми змогли ці кошти направити на закупівлю генераторів. Це більше 1 мільйона гривень. Подали клопотання до міської ради щодо перерозподілу коштів, які ми зекономили на електроенергії та на поточних ремонтах закладів освіти, і які спрямували відповідно на генератори, і вже, як я наголошував, оголосили торги на закупівлю цих генераторів. Розпорядники бюджетних коштів обговорили й інші, не менш важливі питання. У другій декаді листопада у нас була нарада спільно з міською радою та відділом освіти, де ми у 2023 році передбачили в бюджеті освітньої галузі кошти на медогляди всіх працівників закладів освіти. І також питання, яке цікавить вчителів не тільки нашої громади, більшість громад Закарпатської області, це курси підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Так само на тій же нараді ми прийняли рішення і подали клопотання, тобто передбачили кошти і на курси підвищення кваліфікації для наших працівників. За словами директора Центру з обслуговування закладів освіти, деякі школи слугували пунктами тимчасового розміщення ВПО в громаді. Так само були залучені шкільні автобуси для перевезення військових. Це були виїзди в різні регіони України. Тому, наскільки мені відомо, вже зараз передбачено в державному бюджеті кошти на закупівлю шкільних автобусів. Думаю, наша громада так само отримає як мінімум один шкільний автобус для потреб підвозу наших учнів. В умовах сьогодення дещо змінився і підхід до формування освітньої субвенції. Керівники закладів освіти формують списки учнів з підтверджуючими документами і, виходячи з кількості учнів, формується загальна сума для кожної громади на заробітні плати вчителям відповідно кожній громаді. Тому станом на сьогоднішній день цифри освітньої субвенції немає жодна громада.
сподіваємось, що розрахунок буде об'єктивним і буде достатня сума для того, щоб оплатити заробітні плати освітян у 2023 році. Юрій Свищов висловив щиру вдячність усім керівникам закладів освіти Виноградівської громади та їх колективам за титанічний вклад у розвиток освіти під час надважкого періоду, що випав на долю України.